Його називають генієм, новатором та педагогом із великої літери. Пауль Пшенічка, викладач фізики з Чернівців, визнаний найкращим вчителем України. Він переміг у конкурсі Global Teacher Prize. З призером познайомилися і наші журналісти. Дякую! Так зустрічають найкращого вчителя України в його рідному Чернівецькому ліцеї номер 1. Пауль Пшенічка – переможець всеукраїнського конкурсу Global Teacher Prize. Педагогу 80 років. Він обійшов понад 600 колег з усієї України, а також переміг у народному голосуванні. За свого наставника тримали кулаки в усьому світі. За майже 50 років вчителювання Пауль Францевич випустив понад 40 тисяч учнів. Він дуже... харизматичний, якщо так можна сказати. Тобто він подобається усім і він дуже нас любить всіх. Те, що він найкраще, ми знали завжди, а те, що підтвердить своє звання на цьому конкурсі, ми були впевнені в цьому, але все одно дуже сильно чекали, нервували. Із церемонії нагородження одразу на роботу. Мінімум теорії, максимум практики, а ще любов до своєї справи та учнів. Ось золоті правила педагога. На своїх уроках Пауль Пшенічка проводить досліди, вигадує сам задачі і навіть розповідає анекдоти. Усе, аби учні не нудьгували. Я намагаюся розвинути мислення учнів в першу чергу. Не знання, а мислення. І вчу їх вчитися, і вчу їх думати. Так вони вчаться мислити масштабно. Тобто не просто в межах підручника, а по-людськи, так як треба. Це ліцей без педагога генія вже й не уявити. Ним захоплюються, його наслідують. Діти рівняють себе по Паулю Францевичу. Для них дуже важливо. Важливо його думка. Важливо, як він оцінить певні його дії, їхні дії. Тому, відповідно, колеги так само, це ті самі учні, які так само вчаться один у одного. Він завжди їде з нами і старається більше не допомогти з фізикою, а морально підтримати. Це, напевно, його така основна якість. Окрім викладацької роботи, Пауль Францевич займається ще наукою. Він – засновник дитячого наукового товариства «Квазар». Його вихованці – переможці всеукраїнських олімпіад, учасники міжнародних конференцій і турнірів. До слова, частину преміальних грошей, а винагороди за перемогу в конкурсі 100 тисяч гривень, вчитель планує витратити саме на цей науковий гурток. У мене мрія така собі дуже простесна. У мене дуже багато проєктів. Я намагаюся їх виконати. Наприклад, зараз найближче ідея – це створити таку лабораторію, яка буде значно краще оснащена, ніж наш кабінет. Уже навесні наступного року фізик-новатор змагатиметься за звання найкращого вчителя світу. Фінал конкурсу відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.